До України прибуде міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, що Сполучені Штати Америки вже видали 2 мільярди доларів кредитних гарантій. І зараз мова йде про те, щоб у випадку, якщо Україна буде продовжувати ті необхідні реформи для української економіки, соціального і гуманітарного сектору, ми змогли отримати додаткові кредитні гарантії на ще 1 мільярд доларів Сполучених Штатів Америки. І тому будуть проводитись переговори з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки і міністром фінансів України щодо умов, на яких уряд США видасть відповідну кредитну гарантію, і щодо тих кроків, які потрібно зробити в Україні для проведення реформ і для відповідності основним критеріям нашій програмі роботи з Міжнародним валютним фондом. Також до України приїжджає місія Міжнародного валютного фонду. І ми будемо проводити переговори з нашими західними партнерами з приводу соціальних, економічних і фінансових реформ в країні.